Держветфітослужба спростовує інформацію. Мовляв, Росія заборонила Україні експортувати до Митного союзу м'ясо та м'ясну продукцію. Про це написали на офіційному сайті відомства. Тамтешні фахівці кажуть, усі, хто реалізує товар за кордон, зараз працюють у звичайному режимі. Утім, ще 13 липня в ЗМІ з'являлися протилежні повідомлення, а саме, що Россільгоспнагляд наклав табу на експортну діяльність 6 вітчизняних підприємств.